Російські війська продовжують обстрілювати Миколаїв. Зокрема, постраждав університет. Але руйнувати культурні та освітні осередки для росіян вже буденна справа. Так, на початку липня росіяни ракетою поцілили в міський палац культури «Корабельний». Директор закладу Олексій Чебан розповів кореспондентам Суспільного про поточний стан будівлі. Після влучання снаряду було зруйновано повністю глядацьку залу, сцену, як ми бачимо, також повилітали всі вікна, двері, тобто, повністю зруйновано 80% будівлі. Матеріально-технічної бази було знищено близько 5 мільйонів гривень. Наразі ми частково відновили електропостачання, водопостачання. Зараз ми готуємося до зимового періоду, консервуємо, ми закриваємо двері, вікна для того, щоб зберегти ту частину будівлі, яка в нас зціліла. Олексій говорить, після обстрілу Корабельного збирали гроші на його відновлення. Близько 7 тисяч гривень надійшло на рахунки. Більшу частину надіслали самі працівники Палацу культури. Тоді закупили 8 мішків цементу і 3 ОСБ-плити, але збір тривав 3 дні. Коли ми дізналися, що місто буде для таких от закладів, як ми, закуповувати ОСБ-плити, ми відразу видалили всі наші пости. Частково ми закупили вже будівельні матеріали, з яких ми зараз працюємо. Все, що потім, коли на місто дасть ці ОСБ-плити, все, що залишиться, ми будемо, звісно, перераховувати на ЗСУ. Начальник управління охорони культури та культурної спадщини Миколаївської міської ради Юрій Любаров говорить, найближчим часом МКП «Корабельний» не буде придатним для експлуатації, адже фактично залишилася лише частина фасаду. За його словами, планувати відновлення будівлі зарано. На жаль, війна продовжується, обстріли в нас є кожен день, кожну ніч, тому я не можу зараз сказати, які навіть збитки культура несе кожен день. Сьогодні є перемовини з Данією, є перемовини на рівні і мера міста, і президента України, і обласної влади. Є якісь перемовини про те, що буде відновлено після війни. Юрій Любаров каже, аби відбудувати подібний палац культури з нуля, потрібні сотні мільйонів гривень. Зараз в планах проводити культурні онлайн-заходи. Зокрема, на порядку денному – марафон до Дня Незалежності. Всі деталі вкажуть на сторінці управління. Назарій Рубаняк, Даниїл Сліж. Новини на Суспільному. Миколаїв.